Нарешті вдома. До Миколаєва з Дніпропетровська переправили 7 бійців, поранених у боях з терористами на Донбасі. Це десантники із 79-ї аеромобільної бригади. Усі миколаївці. Тепер наших бійців лікуватимуть у регіональному військовому шпиталі, де їх зможуть хоч щодня провідувати близькі. Натомість хлопці запевнили, щойно стануть на ноги, повернуться до своїх на передову. Євген стискає в руках срібний натільний хрестик. Саме він, певен, врятував йому життя, бо осколок зрикошетив і не потрапив у серце. Це подарок матері перед смертю. При зриві, коли розірвалась граната, осколок попав в нього. Може, благодаря Богу ми і живися. Того, що пережили на сході, ці хлопці воліють не згадувати. Рани загоюються. Радіють, що одужуватимуть удома. Це вже і так четвертий місяць. Дома не були, то здесь можуть навестити вже і родні, і мама, і папа, і дівчинка. І... Дуже рада, що все-таки вдома. Дома, як говориться, і стіни лечать. За час боїв Миколаївщина втратила 3 вояків, ще 55 поранені. Лікуються в Харкові, Києві, Одесі та Ірпені. Нині, кажуть керівники області, всіх, кого можна, намагаються перевезти додому. Якщо у нас є така база, якщо у нас є такий госпіталь, вони повинні лікуватися у нас, ближче до своїх сімей, до своїх дружин, ближче до своїх дітей. Це наш моральний обов'язок. Медики переконують, попри те, що шпиталь вже зараз переповнений, місце для миколаївських героїв знайдуть. Усім необхідним забезпечені. Єдине, від чого не відмовляться – солодощі для пацієнтів та моральна підтримка. Дуже добре, от вже почали з у нас, що з дитячих садків і шкіл там присилають малюнки, присилають всякі підділки. Психологічний стан їх такий, напружений трошки. Вони просто потребують уваги. Вони потребують уваги материнської, вони потребують уваги батьківської, вони просто потребують уваги людей. Самі ж хлопці кажуть, щойно дозволять лікарі, хочуть знову повернутися на схід, до своїх. З нами ще останнє слово теж треба. Нам ще за пацанами там сіти треба. Там наші пацани, ті, що залишилися, реально тяжело. Там місце дуже погане, нехороше, і треба допомога по-любому. Ніхто, крім нас, наш девіз десантний. Ольга Парасконіка, Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, 2+2.